Останнім часом, а на момент зйомки це листопад 2023-го, мережею ширяться новини про те, що Spotify внесли зміни в свою модель виплати роялті. Мовляв, тепер Spotify почне виплачувати артисту роялті тільки після того, як музичний трек досягнув мінімуму в 1000 прослуховувань. Хоча особисто я, який почав випускати свої релізи лише з самого кінця 2022 року і не маю великої музичної бібліотеки на стрімінг-платформах, особливо і не помічу різниці, тому як моя музика ще навіть близько не досягла мінімальної кількості прослуховувань. І відповідно доходу це не приносить. Але це не привід опускати руки. Початок нелегкий. Отож, зараз я постараюся обговорити цю тему і розставити крапки над «і», щоб і ви краще зрозуміли, що відбувається. Перше, що варто зрозуміти, модель гонорарів за трансляцію музики – складна штука. І Spotify, як найбільший у світі платний стрімінговий сервіс, несе на собі основний тягар світового розчарування через низькі гонорари, які більшість виконавців і особливо авторів пісень отримують від постачальників цифрових послуг. Для прикладу, той же iTunes чи Tidal виплачують артистам більше грошей за прослуховування. Деталі нової моделі виплати просочилися в мережу через різні джерела без офіційних коментарів. Власне, через це і виникла велика кількість суперечок стосовно таких новин. Згідно нової моделі, з початку 2022 року всі композиції, які нараховують менше 1000 прослуховувань протягом 12 місяців, не отримують виплати роялті. Як повідомляють дані вебсайту Spotify Loud and Clear, лише 37,5 мільйонів треків із понад 100 мільйонів на Spotify перевищили 1000 потоків, що означає, що близько 2/3 усіх пісень, розміщених на Spotify, не досягли цього мінімуму. Чи варто панікувати і опускати руки? Звісно, ні. Давайте розбиратись далі. Для початку варто розуміти, наскільки мало грошей приносить 1000 трансляцій. 1000 трансляцій за 12-місячний період приносить щонайбільше $3 прибутку. А ви врахуйте, що дистриб'ютор, перш ніж виплатити вам ваші роялті, повинен сплатити ще комісію сервісам, яка є більшою. Тим не менш, багато дистриб'юторів просто тримаються за ці гроші, адже тисячі артистів, які заробляють всього $3, в результаті приносять дистриб'ютору суттєві відсотки, що залишає самого артиста, так би мовити, за бортом. Ці гроші просто не надходять артистам. Окрім того, зазвичай у дистриб'юторів є також певна мінімальна межа виплати, не досягнувши якої ви не можете вивести гроші. Якщо уявити собі приблизно цифри, про які ми згадували раніше, то виходить, що близько з 60% усієї музики на платформі, яка приносить малий дохід, утворюється неактивний пул з десятків мільйонів доларів, немов би підвішених в повітрі. Скажемо чесно, дали б хоч 1 мільйончик мені на розвиток. Я ж багато не прошу. Окрім того, такий крок компанії також спрямований на зниження або й взагалі скасування роялті, отриманих від шахрайських потоків. Відомо, що оплата одного програвання треку зараховується за 30 секунд прослуховування. А є багато розумників, які придумали геніальний бізнес-план та роблять треки в 31 секунду, з розрахунком на те, що слухач буде багато разів повторювати їх і, звісно, це принесе йому, так званому артисту, багато грошей. Сюди також відносяться звуки білого шуму, різні звуки природи та й накручування стрімів за допомогою ботів. Так, виявляється, є і таке. За всі ці хитрощі від недобросовісних артистів нова модель Spotify також стягуватиме фінансові штрафи з дистриб'юторів і лейблів за завантаження треків, які сприяють шахрайській діяльності. Тож новий мінімум повинен принести десятки мільйонів доларів на рік у пул роялті, який деякі джерела оцінюють у 46 мільйонів доларів. Теоретично гроші з цих потоків збільшать пул для виплати роялті саме для музикантів і авторів пісень, які справді працюють і стараються випускати хорошу музику. Справді, перш ніж нарікати на нові зміни, нам усім варто зрозуміти питання, яким стурбовані стрімінг-платформи. Адже вони бажають сприяти тому, аби законні, старанні артисти заробляли на життя та досягали успіху у своїй кар'єрі. Проте вони точно не хочуть торгувати сміттям. Тому наразі можна сказати, що Spotify зробили крок у правильному напрямку. І зміни повинні позитивно вплинути на ситуацію, яка склалася. Отож, давайте підсумуємо, що зміниться на Spotify вже з 2024 року. Перше.
Усі треки мають досягти мінімального порогу в 1000 потоків протягом 12 місяців, щоб отримувати виплату. По-друге, з лейблів і розповсюджувачів стягуватиметься штраф за доставку контенту, який сприяє шахрайській діяльності з накручуванням стрімів. І, по-третє, функціональні композиції, наприклад, білий шум і звуки навколишнього середовища, вимагатимуть довшого мінімального часу відтворення, ніж музичні композиції, щоб отримати гонорар. Завдяки таким змінам у політиці Spotify очікується, що протягом наступних 5 років пул роялті для працюючих артистів збільшиться більше як на $1 мільярд. Добре все це чи погано, по-вашому, напишіть в коментарі. І поділіться з іншими своїми думками та досвідом. Сподіваємося, що в майбутньому нас чекатиме ще більше змін, які позитивно вплинуть на нашу діяльність і принесуть нам більше можливостей для отримання доходу за свою музику. А тим часом продовжуємо далі працювати над якісною музикою та просувати її в соціальних мережах у правильний спосіб. Але про все це згодом. Підписуйтеся, підтримуйте та слідкуйте за новими відео. Бажаю вам творчих успіхів. Бережіть себе. Ти наскільки мало грошей приносять 1000? Зазвичай у дистриб'юторів є також певна мінімальна мережа. Яка мережа? Що ти плетеш? Не нам усім варто І вже з 2024